o wszystkich idzie pozdrowienie, albo ktoś wchodzi, ale nikt nie pisze. A właśnie live'a robię dlatego, żeby porozmawiać. Dasz obsa. A ja nie obserwuję nieznajomy ludzi. Hej. I nie ma. Już się robi mniej. Hejka ślicznotko, hejka. Hello guys, hello everyone. Nas czekaje szlach, szlach, szlach do przemocy. Dun, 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 dun. Hejka. Jak życie, jak sprawy? Privit. Hej. Wapsom. Thank you. Дякую. Дякую, дякую, дякую. На нас чекає шлях, шлях, шлях. Хейка. І родом з України. Я думаю, ти це зрозумів. І з заходу. Думаю, теж це зрозуміла. Вольна? Ну, наразі я там вольна. Як робити го лайв? Не є там заєнта. Хайка. Чому не спите? Которая у вас из година 6 рана? У меня девчонка, то у вас здесь друга. Два, четыре. Так, 6 рана. Хлопа теж нема. Як бенде м'яла, то бенде м'яла хлопак. Альбо коханего. Але не хлоп. Можна ваш інстаграм красавіця, ім'я, фамілія, яке написано вгорі, і так само можу писати і знайти мене.